Мукачівські депутати на сесії 30 листопада ухвалювали важливі рішення, в тому числі і ті, що стосуються земельних питань. Не без іронії, але нагадаємо, міські депутати відмінили рішення своїх колег, іншого органу місцевого самоврядування, виконавчого комітету. Згідно проекту рішення, у зв'язку з технічними описками, що допустили при оприлюдненні проектів рішень, депутати скасували рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі. Нагадаю, нещодавно в ефірі нашого телеканалу виходила серія сюжетів про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Зараз міські депутати скасували це рішення виконкому. Розгляд цих справ наразі вже перебуває в суді. Володимир Міхалін – правозахисник. Один з тих юристів, кому доводилося у судах відстоювати інтереси підприємців, каже, був на сесії міської ради і з цікавістю слухав пояснення керівника управління комунальної власності та архітектури Олександра Лавренка. І Лавренко об'яснив, що об'єкт права собственности возникает только тогда, когда на него оформлены границы, оформлена техническая документация. Вот тогда этот объект права собственности становится, вот в данном случае, коммунальной землей. До этого эта земля просто теоретически чья-то. Вот. И вот по поводу вот этих доначислений делают вот эти вот, вот сбытки тем лицам, у которых нет кадастровых номеров, нет определения этого участка и еще нет объекта права коммунальной собственности. То есть недопустимо, когда говорится, украсть кошелек, которого еще нет. Нельзя начислить убытки при отсутствии объекта права собственности. Чем больше влада будет тиснуть на предпринимателей, тем будет гірше как и для влади, так и для предпринимателей, и для обычных споживачів. Я порадил просто нашей владі більш зрозумілими шляхами підходити до підприємців, бо вони і так в скрутному становищі. Підприємці мусять грати за правилами, які диктує влада. І якщо вони попередньо порушують законодавство, то мали бути на них позови. Цього не було, кажуть юристи. І тому зараз підприємці змушені боротися, відстоювати свої права в судах. Начисление збитків визвало просто, як говориться, шквальне обращення підприємців за договорами оренди землі. Тобто, от давайте теперь думать, имеет ли право міська рада доначислить збитки тем предприемцам, которые обратились, но міська рада просто не смогла принять и обработать их документацию. Есть вина предприемцев? Есть масса решений Верховного суда, есть пленум Господарского суда, который рассказывает о том, что можно и что нельзя. Вот. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы когда вот юристы исполкома делают такие доначисления, они все-таки обращали внимание на то законодательство наше, которое существует. Аренда земли, я вот посмотрел, просто громадная. Просто громадная. Почему предприниматели хватаются за голову? Это приведет к увеличению стоимости продукта, который изготавливают наши предприниматели. Думаю, что, скорее всего, влада преследует мету, это банальное рейдерское захоплення, в том плане, что створюют условия, просто нереальні для виживання підприємців. Бо йому ці затрати, які він мусить понести, треба кудись вкласти. Тобто він буде їх вкладувати або у товар, який випускає, або у послуги, які він надає. Він почне звільняти працівників, які фактично могли би працювати, але так як він несе великі затрати через ці оренду землі, то він буде змушений просто звільняти своїх працівників, скорочувати штат для того, щоб зекономити кошти. Мер – бізнесмен і вся його родина – бізнесмени, тому в першу чергу вони дивляться на підприємців як на конкурентів. Тобто вони не дивляться на підприємців як на наповнювачів бюджету, вони дивляться на них як на конкурентів. І те, що вони знаходяться при владі багато років, дає їм ресурс, дає їм можливість використовувати адміністративний ресурс для боротьби із цими підприємствами. Ну і далі про землю. Окрім того, що її здають в оренду, підприємці мають право також викупити її. У фахівців ми запитали, який порядок. І працівники державної структури, і фахівці, які займаються подібними питаннями, протягом років приватно дають відповідь про порядок її оформлення. Підприємці можуть набувати у власні земельні ділянки шляхом викупу, це під об'єктами нерухомого майна, який є у їх власності. Якщо земельна ділянка викупляється підприємцями, або тоді визначається експертна грошова оцінка земельних ділянок. Орган місцевого самоврядування затверджує таку оцінку та встановлює вартість земельної ділянки, за якою здійснюється
купівля-продаж земельної ділянки. Середня вартість квадратного метра земель населеного пункту диференціюється за економіко-планувальними зонами. Простіше кажучи, це доступність до центру, місця відпочинку, рівень облаштування, привабливість. Кожен населений пункт умовно можна поділити на такі зони. Це центральна зона, середина зона, середина сельбішна зона, периферійна зона. Найвища вартість земельних ділянок буде, звичайно, у центральній зоні. У нас це саме розроблені планувальні зони, так називаємо, місто поділено. І в залежності від зони, кожна зона має свій коефіцієнт. І ці коефіцієнти використовуються для визначення нормативної оцінки землі. І це дороги, це об'єкти соцкультпобуту, це житло, ну, в общем, коротше говоря, інфраструктура вся із земельними поліпшеннями. Пан Георгій – керівник підприємства, яке на ринку оціночних послуг 20 років. Каже, всіма рішеннями по розподілу та плануванню земель має займатися міська влада. Земля є комунальною власністю вся, вона у власності нашого міста, або громади. Ну, а розпоряджається нею виконавча влада. Чоловік каже, у всьому чиновники повинні керуватися законами про місцеве самоврядування, нормативними актами, земельним кодексом. Дуже багато нормативних актів прийняла на сесія на розвиток, бо є загальнодержавні акти, і сесія приймає потім свої акти, по яким потім працюють наші відділи. Керується відділ земельних ресурсів, архітектура, відділ комунальної власності, якого вже немає, розігнали, а напрасно. Тому що приватизації у нас тепер немає, але у нас залишилося ще багато комунальної власності, яка здається в оренду. А цим порядковуватися то треба, повинні спеціалісти. То все передано в якийсь невідомий відділ, і практично на сьогоднішній день оці питання виходять із поля зору. Запитали ми в пана Георгія, якими мають бути дії підприємця, який прагне викупити земельну ділянку. Всі заяви ви пишете на ім'я міського голови. До нього приходить бумага, він її адресує до виконавців. Подає заяву, заява, якщо поступили заявки, включається в перелік не на приватизацію, а, допустимо, на здачу в оренду. І людина, яка хоче приватизувати, починає робити за міську раду роботу. Бо практично всі земельні ділянки мали бути проінвентаризовані, оцінені, підготовлені і пакет документів. А цей пакет документів заставляють робити підприємця за його кошти, ставлять на облік земельну ділянку у комунальної власності, а потім робляться дії по відчуженню або по наданню в оренду. Для здачі в оренду та викупу потрібно зробити експертну оцінку. Цей фінансовий тягар теж лягає на плечі підприємців, які це прагнуть зробити. Зараз у місцевому бюджеті кошти є, і місцева влада могла би це робити за свої кошти. Ну, але це там депутати вирішують. В обласному управлінні Держгеокадастру пояснюють порядок визначення вартості ділянок. Може бути залежно від призначення та порядку проведення, може бути нормативною та експертною. Нормативна грошова оцінка – це одна з основ ефективного використання землі. Її проводять на землях усіх категорій та форм власності за рішенням органу виконавчої влади, місцевого самоврядування чи на підставі договору. Проводять нормативну оцінку юридичні особи, які розробляють документацію із землеустрою. Експертну грошову оцінку здійснюють спеціальні експерти. Це можуть бути як фізичні, так і юридичні особи, які мають бути сертифікованими працівниками. Звіти з експертної грошової оцінки підлягають рецензуванню. Зокрема, обов'язковому рецензуванню підлягають звіти під час продажу земельних ділянок державної та комунальної власності.
Нагадаємо, в разі невірних даних експертів можуть притягнути до відповідальності. Ну а вже після проведення експертизи її повинні затвердити органи місцевого самоврядування. Виходячи з вищесказаного, фактично питання розподілу землі вирішує міський голова та наближені до нього особи, члени команди. Рішення затверджується зручною депутатською більшістю. Тож і виходить, що земля в самому центрі міста, призначення якої Комарція, опинилася за безцінь у руках підприємців, наближених до родини мера. І чомусь абсолютно не дивує, що вартість квадратного метра землі для своїх оцінили у 200-300 гривень. В той час, як один квадратний метр ділянки землі під окремі об'єкти, в тому числі і соціальні, оцінюють у 10 разів більше – у кілька тисяч гривень. Активісти, яким не байдуже, що відбувається в місті, мають готові приклади. Влада продала Мукачівський автовокзал. От є інформація авторитетних мукачівців, економістів, які фахівців, які розбираються в цих питаннях. Вони говорять, що вартість автостанції мала бути не менше 30 мільйонів. Влада продає його за 10 мільйонів, тобто 20 мільйонів повисло в повітрі, не зрозуміло, де вони залишилися. Я не думаю, що мер міста, ну він це освічена людина, так це треба визнати. Я не думаю, що він не розумів, що він робить. На якихось фондах чи на якихось там посеред прокладках підприємствах десь зависають от такі 20 мільйонів. І зрозуміло, що вони мають величезний ресурс, щоб підкупити всіх, весь електорат. Інакше, як рейдерським захопленням, дії і стиску на підприємців не називають. Станеться така ситуація, що всі підприємства перейдуть в одні руки. От у нас і так в відомої родини дуже багато підприємств, які фактично мають парникові умови в місті. Тобто ми знаємо, що є мережа супермаркетів, яка не має конкуренції. Ми знаємо, що в цій мережі супермаркетів є ціни на 10-15% вищі, ніж, наприклад, у Ужгороді, де є та ж сама конкуренція. Ми знаємо, що обслуговування в цих супермаркетів на декілька сходинок нижче, ніж в інших супермаркетах. Керуючись законом України про доступ до публічної інформації, редакція М-Студіо вже надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому просимо надати належним чином завірені копії відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу у власність земельних ділянок шляхом викупу, затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, що відчужуються, затвердження ціни та інших істотних умов договорів купівлі-продажу та додатків до цих рішень міської влади стосовно земельних ділянок міста Мукачево за наступними адресами, де розташовані колишні військові містечка, території, на яких зручно розмістилися супермаркети та торгові центри єдиної в місті мережі. Вважаємо, що мукачівці повинні знати, хто за що і як отримав комунальну землю, і аби містяни знали, чи справедливу ціну за користування їхньою землею заплатили ті, хто її викупив, в тому числі і під торгівлю, вартість якої, як відомо, найбільша. Тож далі буде. Громадськість має ступити на захист підприємств, фактично, які забезпечують Мукачеву позицію номер один в Закарпатті. Так як у землі, знаєте, є от этот гумусовий слой, самый ценный, так я считаю, що предприниматели – это вот гумус тот, который он позволяет и самим себя прокормить, и еще и кормить с собой ряд людей.